4 грудня в Одеському театрі опери та балету відбудеться прем'єра опери казки «Смарагдове місто». Її вперше переклали українською мовою. У виставі беруть участь 30 акторів, серед яких діти від 6 до 16 років. На репетиції побувала знімальна група Суспільного. Подробиці розповість Влада Матвійчук. Ось так об 11 годині в оперному театрі провели репетицію опери казки «Смарагдове місто», прем'єра якої буде 4 грудня. Вперше за 8 років ця вистава прозвучить українською мовою. У касті задіяли близько 30 акторів, серед яких діти – учасники хорів «Перлина Одеси» та «Зернятка», розповіла режисерка-постановниця Оксана Тараненко. Наші солісти з надзвичайною радістю беруть участь в цій виставі, тому що тут можна насправді погратися. І у нас атмосфера наша постановча була дуже весела. Цікава, ми в дуже піднесеному стані готували цю прем'єру. З дітьми завжди найскладніше, як і в роботі, так і коли вони в глядачевій залі, це тримати їхню увагу, тому що у дітей і у дорослих різна мотивація. Тобто діти – це найкращий лакмус, коли їм не цікаво, то це означає, що ти робиш щось нецікаве. Тому треба часто, частіше переключатися, робити різні завдання і змінювати діяльність для того, щоб тримати увагу дитячу. Соліст Одеського театру опери та балету Олександр Стрюк виконує роль боязливого льва. Чоловік каже, головна мета його персонажу – показати дітям, що за умов роботи над собою все можливо. Тут огромні фізичної сили, якби звір, який не розуміє цього. Тобто у нього душа козленка или там барашка или еще кого-то, но при этом он, скажем так, не контролирует свои проявления, и ему совершенно, ну, как бы, все, что естественно, как бы, то есть громкий, потом то, что он, когда вот, допустим, рычит, он, может быть, просто испытывает какой-то страх, а люди или звери, слышащие, приходят в ужас. Під час вистави, аби втримати увагу дітей, актори будуть задавати їм питання та просити допомоги. Роль летючої мавпи виконуватиме солістка оперного театру Юлія Теречук. Жінка розповідає, впродовж 8 років грає цього персонажа у виставі «Смарагдове місто», але кожного разу вкладає нові емоції. Герой – то з одного боку негативний, тому що вона прислуговує злі чаклунці, але як і у всіх, в неї так само є щось хороше. І це хороше в кінці, ну, це як таємниця, але добре. Таки в кінці мавпа робить добру справу, допомагає Еллі, а краще прийдіть, подивіться, як це воно буде. Прем'єра казки «Смарагдове місто» відбудеться 4 грудня о 14 годині в Одеському театрі опери та балету. Загалом вистава триватиме 2 години. Влада Матвійчук, Сергій Кобилянський. Новини на Суспільному. Одеса.